Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля». Підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Відсьогодні відновили роботу кінотеатри Хмельниччини. Які обмеження діють для відвідувачів? Хмельницька міська лікарня отримала нове обладнання на 12 мільйонів гривень. У середмісті Городка комунальники зрізали 4 блакитні ялинки. Що про це говорять місцеві жителі та як ситуацію пояснює місцева влада? Відсьогодні дозволено відновити роботу кінотеатрам. Відвідувачі та працівники закладу мають бути у масках та дотримуватися соціальної дистанції. Приміщення після кожного сеансу необхідно дезінфікувати. Такі рекомендації головного санітарного лікаря України. Про це Суспільному сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Наша знімальна група побувала у 2 кінотеатрах обласного центру. Чи дотримуються там відповідних санітарних норм, знає Анастасія Збродова. Хмельницький кінотеатр «Планета» прийшов перший глядач після відкриття Олександр Шинкарук. Чоловік придбав квиток на мультфільм, каже, на сеанс піде з донькою. Вже 3 місяці кінотеатри не працюють, і ми вже дуже заскучали. Я навіть раніше прийшов, думав, що всі підуть в кінотеатр, а я, оказується, перший, щоб зарані взяти, щоб були білети, бо там вже 50%. Фоє приміщення кінотеатру відвідувачі мають бути в захисних масках та дотримуватися соціальної дистанції 1,5 метри. Для чого є спеціальні розмітки, розповідає заступниця директора з кінопоказу кінотеатру «Планета» Лідія Савчук. Людина підходить до каси, вона купує, людина може купити квиточок як і онлайн, так і в касі. Людина підходить до каси. Касир у нас забезпечений усіма засобами захисту. Тобто це є маска, це є антисептик. Людина може скористатися антисептиком так само. Жінка додає, в залі, де показують фільм, можна знаходитись без маски. Людина може зняти маску для прийому їжі, тобто для випити води, наприклад, або з'їсти попкорн. Потім так само людина має вдягнути в масці. В холі має знаходитись тільки масть людина. Сидіти в глядацькій залі відвідувачі можуть через 2 крісла, додає Лідія Савчук. Може сісти на перше місце, наприклад, собі присісти, дивитися кіно. А якщо прийшла сім'я, вони можуть сидіти поруч, але між ними, між дистанцією, дистанція має бути 1,5 метра між сім'єю. Якщо прийшов один відвідувач, він сідає, наприклад, на перше крісло, потім 2 вільних, 4 крісло. Через карантин кінотеатр не працював 3 місяці. За цей час втратили 800 тисяч гривень прибутку, розповідає директор закладу Андрій Олесь. Та каже, за цей час вдалося зробити ремонт. Ми зробили багато для того, щоб нашим відвідувачам тут створити комфортні умови перебування. Ми відремонтували туалети, ми відремонтували хол, стелі. Провели капітальне прибирання наших приміщень, зрительних залів, також службових приміщень. В Хмельницькому муніципальному кінотеатрі імені Тараса Шевченка сьогодні показу фільмів не було, розповідає виконуюча обов'язки директора закладу Марина Олійник. Та, за її словами, глядачі придбали 4 квитки на завтра. Перший сеанс мав бути на 11-ту годину, але, мабуть, люди ще не в курсі, ще не звикли, що кінотеатр вже війшов в силу. Сеанси в нас дитячі в основному, щоб дітки на канікулах трошки порозважали. І 2 фільми в кінці. Жінка додає, глядацька зала вміщує 465 осіб. Під час карантину дозволено заповнити 50% місць. У нас 50% заповненості залу, і все, що треба від відвідувачів, це дотримуватись санітарно-епідеміологічних умов, індивідуальний захист, маски, можна рукавички, якщо дуже бояться люди, і, звичайно, дотримуватись відстані. Марина Олійник каже, сеанси розпочинаються з 11-ї години мультфільмом. Останню стрічку демонструють о 18:40. Всього на Хмельниччині функціонують 9 державних кінотеатрів. Вони усі можуть працювати. Про це сказала директорка департаменту інформаційної діяльності та культури Інна Михайлова. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину зареєстровано 1 летальний випадок від COVID-19. Це чоловік 1957 року народження із Летичівського району. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 821 підтверджений випадок COVID-19 та 19 летальних випадків. Сьогодні Хмельницька міська лікарня отримала нове обладнання. На закупівлю медичної техніки із міського бюджету взяли 12 мільйонів гривень. Про це розповів начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Яке саме обладнання передали до лікарні та де його використовуватимуть, дізнавалась знімальна група Суспільного. Подробиці далі.
Це нове обладнання, яке сьогодні передали у Хмельницьку міську лікарню. Ми сьогодні отримали таке дуже велику підтримку для нашої лікарні. Це 10 ШВЛ апаратів, 20 моніторів пацієнта, 50 шприцевих насосів, 5 кисневих концентраторів, очікуємо ще 50 пульсоксиметрів і морозильна камера, яка низькотемпературна, до мінус 80 градусів для зберігання препаратів крові. У відділеннях лікарні таке обладнання було, але не в достатній кількості, каже директор установи Валерій Гарбузюк. Призначені апарати не тільки для боротьби із коронавірусною інфекцією, додає лікар. Кисневі концентратори – це для забезпечення транспортування хворих там, де немає кисню. Відповідно, що ми можемо, включивши його, перевести, наприклад, з відділення хірургії в рентген-кабінет і назад. Апарат штучної вентиляції легень. Ну, про це вже всі чули на фоні коронавірусної інфекції, знають. Це апарат, який забезпечує штучне дихання. Тобто, коли людина сама не в змозі, він допомагає. Шприцевий насос. Це насос, який, називаємо його так, електричний шприц. Тобто, він дозовано від 0,1 мл і там до будь-якої кількості, від 1 хвилини чи 1 секунди і до доби, може надавати введення препарату дозовано саме тієї кількості, яка потрібна. Монітори пацієнта – це дуже важливі такі діагностичні апарати. Вони підключаються до людини. І він видає усі показники – температуру, артеріальний тиск, дихання, серцевий викид, пульс, всі-всі. При погіршенні цих показників він подає сигнал, коли медичні працівники можуть відреагувати і знати, що треба надавати допомогу. Усе обладнання мобільне. У разі спалаху захворювання на коронавірус його можна транспортувати в іншу лікарню, зазначає Борис Ткач. Коли ми купляли, ми планували, що в нас буде основна база боротьби з ковідом – це інфекційна лікарня, міська лікарня, дитяча лікарня і перинатальний центр – це були резервні ліжка, там, де передбачалася госпіталізація дітей, вагітних і тому подібне. І ми планували розподіл між закладами робити. Зараз ми будемо дивитися в залежності від потреби. Тобто, якщо буде така потреба, ми будемо передавати в інші заклади. Отримали обладнання для усієї лікарні. Та першочергово планують встановити його у відділеннях неврології, кардіології та реанімації, додає Валерій Гарбузюк. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Городку облаштовують центральний майдан та прилеглі вулиці, кладуть бруківку та роблять тротуари. Де такі роботи закінчили, на клумбах посадили молоді клени та посіяли траву на газонах. Цими днями комунальники взялися за перехрестя вулиць Грушевського і Шевченка. Де мають класти плитку, зрізали кілька блакитних ялин. Це обурило жителів міста, розповів Суспільному місцевий житель Олександр Супрунюк. За його словами, дерева не слід було спилювати. І каже, це злочин, за який мають відповісти. Більше про це розповів Світлана Порубок. Немає ні одного. Їх не просто зрізали, вже і викорчили. Вже у нас Карпати вже тут в Городку почалися. Житель Городка Олександр Степанюк записав відеозвернення своїм землякам із закликом підтримати ініціативу, подати заяву в поліцію на представників міської ради, які зрізали 4 блакитних ялини в середмісті. На його думку, це злочин. Рішення виконкомом було прийнято неправильно і одноосібно, без опитування населення, без громадських слухань. Дерево зрізати – це злочин, я вважаю. Жителька Городка Майя Чухець каже, блакитні ялинки були окрасою центру міста. Я їх пам'ятаю з дитинства, я городочанка сама. Вони були прекрасними ялинками, і тому знищувати їх по-варварськи, вважаю, влада міста не мала права. Тим більше ця робота проводилася в вихідний день, в понеділок, в 5-й годині ранку. Я вважаю, що це зроблено для того, щоб люди не мали можливості перешкодити. Яка це була краса, як тут було гарно. А тепер ми бачимо бетон, бруківку і все. У міській раді пояснюють, 2 дерева зрізали, бо вони були хворі, 2, бо були похилені та заважали лінії електромереж. Міський голова Василь Підлісний розповів, керувалися запитами комунальників та заключенням еколога та показує документи. Я не спеціаліст по ялинках, я користуюся тими документами, які подали на розгляд. Спеціаліст з екологічних питань Володимир Шморгал каже, 2 дерева були поїдені короїдом і лікуванню не підлягали, 2 інші зрізали, бо ялинки були нахилені. Ці дерева потребували негайному зрізанню. Чому? Тому що при обстеженні зелених насаджень було виявлено, що вони пошкоджені, частково пошкоджені були короїдом, мали значний нахил стовбура, вершки дерев були сохлі, тобто вони знаходилися в охоронній зоні лінії електропередачі, тому вони потребували негайного зрізання.
Майя Чухась каже, городок завжди був зеленим містом і знищувати дерева неправильно. Перед тим, як зрізати такі дерева, треба їх десь посадити. І я переконана, що влада міста абсолютно ніякого озеленення в місті за весь період часу не зробила. Архітектор міста Вадим Мацьоха розповідає, на розі вулиць Шевченка і Грушевського буде зелена зона. Тротуарна частина вона вже вималювана, як бачите. За нею, ззаді, за бордюром фактично буде зелена зона. Вона навіть більшою буде, чим була досі з цими ялинками. І на місці цих ялинок передбачається насадження зелені, також багаторічні, ну, дерева такі більш окультурені. Такі окультурені клени посадили на Майдані Незалежності. Олександр Степанюк заперечує, старі здорові дерева слід було залишити. Їм 60 років орієнтовно, мені 47, то якщо їх навіть посадити ялинки, то коли мені буде 107 років, то я буду бачити, ну, побачу ту саму картину. За словами городоцького міського голови Василя Підлісного, на облаштування середмістя городка з бюджету міста взяли 400 тисяч гривень. І це не остаточна сума. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Новий мурал сьогодні презентували у Хмельницькому. 15-метровий малюнок з'явився на стіні поліклініки міської дитячої лікарні. Про це розповів художник Андрій Томчишин. За його словами, майже за два тижні працював над створенням арт-об'єкту. Що зобразив художник, бачила Богдана Юсипович. Це перший мурал на Хмельниччині, створений на закладі охорони здоров'я, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Майже два тижні художник-монументаліст Андрій Томчишин власноруч розмальовував стіну. На 15-метровий малюнок витратив більш ніж 10 відер фарби. Автор каже, так хотів підтримати медичних працівників. Ми знаємо, що весь світ бореться з пандемією COVID-19, і медики як нашого міста, так і усього світу, вони знаходяться на передовій в цій боротьбі, і тому хотілося їм подякувати і присвятити їм мурал. При створенні ескізу майбутнього муралу Андрій Томчишин керувався особливостями полотна – глухою сірою стіною Хмельницької дитячої міської поліклініки. Надихався ж мультиплікацією. Стилістично я черпав натхнення з дитячої ілюстрації, дитячої мультиплікації, оскільки ця лікарня, поліклініка, зокрема, є дитячою. І тому відштовхувався від дитячої ілюстрації, мультиплікації. Не обійшлось без модерністичного мистецтва. Тут є нотки і кубізму, і футуризму. Ініціаторами проєкту стала молодіжна рада міста Хмельницького. Місце нанесення арт-об'єкту обирали так, аби малюнок міг побачити кожен, розповідає голова молодіжної ради Хмельницького Анастасія Козак. Місце нанесення нашого муралу ми обирали символічне. Ось у нас було два варіанти. Або це фасад інфекційної лікарні, або це все ж таки фасадна стіна поліклініки Хмельницької дитячої міської лікарні. Вибрали останню, тому що інфекційна буде більш схована від поглядів. Ось, а тут буде більший огляд, більше людей її зможе побачити. Ось і фрагмент на тому, що тут можна було обрати більш такий радісний ескіз самого малюнку, тому що ми хотіли, і щоб він для діток був неважкий, зрозумілий. За словами директорки Хмельницької міської дитячої лікарні Наталії Зимак-Закутньої, діти позитивно реагують на мурал. Додає, розглядають ідею створення обличчя лікарні. У нас навіть виникла ідея, що, можливо, оцей хлопчик з емблемою міста Хмельницького, можливо, він би став таким нашим питомо нашим лікарняним, хлопчиком, обличчям лікарні, і який був би таким доброзичливим, усміхненим, і він міг би супроводжувати дітей по лікарні, починаючи від самого початку. Тобто він робив би якісь підказки, можливо, це в вигляді коміксів, можливо, у вигляді якихось цікавих дитячих таких мін, вказівників і так далі. Загалом на створення малюнку витратили майже 70 тисяч гривень. Гроші надали з міського бюджету, розповідає Анастасія Козак. Щодо фінансової частини, то це все за рахунок бюджетних коштів Хмельницької міської ради, зокрема, саме з управління молоді та спорту, частини фіддатків. І конкретно на фарбу, ось такі, можна сказати, покривельно-фарбувальні роботи, це виділено близько 70 тисяч гривень. Богдана Юсипович, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. П'яте місце у номінації «Пісні народів світу» посів студентський хоровий колектив під керівництвом Лілії Качуринець із Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії у Всесвітньому музичному фестивалі конкурсі національностей, культур і мистецтва «Світове народне бачення». Про це Суспільному розповіла диригент і керівник хору Лілія Качуринець. За її словами, студентський хор педакадемії спочатку пройшов національний відбір, далі вийшов у півфінал конкурсу і в фіналі в числі 100 кращих співочих та танцювальних
танцювальних колективів 115 країн світу змагався за гідне місце. У номінації, розповідає керівник колективу, було 34 конкуренти. За народним вболіванням ми посіли п'яте місце, і компетентне журі, професійне журі, теж погодилося з народним голосуванням, і ми посіли офіційно п'яте місце у цьому творчому змаганні. Для нас це нове, ми, звісно, дуже тішимося, ми щасливі, хористи щасливі, що це визнання, всесвітнє визнання молодіжної культури української. Зі слів Лілії Качуринець, наразі у департаменті культури ОДА вирішують, де нагороджуватимуть лауреатів Всесвітнього фестивалю конкурсу – у Хмельницькому чи в Харкові, оскільки 6 місць посів харківський музикант, композитор, гітарист Олексій Ревенко. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!